21 грудня 2012-й. Рівне, Майдан Незалежності. Попри всі невтішні пророцтва, ми вижили. Зараз йдемо святкувати. Йдемо святкувати, але я в це не вірю, в цей кінець світа. Але святкувати будете? По-любому. Звісно, зараз будемо консерви їсти. Кінець світу відміняється з технічних причин, кажуть рівняни. На носі – дитячі ранки. Який кінець світу? Утренні. Нас діти зарядили таким позитивом, що ніякого кінця світу точно. Коли дивишся на дітей, які вони в цій... То який кінець світу? Відміняємо. Я вважаю, що кінця світу в тому розумінні, про яке говорять, не буде. Чи вірять рівняни у кінець світу? Перший місцевий провів опитування одній із соціальних мереж. Проголосували більше 300 людей. Відтак, 5% респондентів зізналися, що до апокаліпсису готуються, закуповують свічки та продукти. Більше 15% опитаних вважають кінець світу політичною провокацією. Третина ж впевнена, кінець світу маячня. А ось ці парубки 21.12.2012 вирішили святкувати. Календар Майя закінчився, все-таки прогнозували, якби не було, тож свято таке велике сталося. Нема кінця світу. З цим вітають один одного. Вітаю. Ми вижили. Ми зробили. А ще вітають перехожих. Впевнені, до чуток про кінець світу потрібно ставитися з гумором. Кажуть, апокаліпсису не сталося, бо це вони світ врятували. Ми позавчора сиділи, вирішили полетіти на зустріч астероїду. На нашому кораблі «Мустанг Мрія». Але в нас не було водійських прав, тому ми не могли сидіти за рулем. Ми зіткнулися з астероїдом. І він зіткнувся з нами, взагалі. Ну. Так сказати, ми якби, так як тенісною ракеткою відбили астероїд, і він полетів в іншу галактику. І тепер людство врятоване. Після святкування кінця світу, котрий не здійснився, хлопці готуються відзначати вже новорічні свята. І спеціально для глядачів першого місцевого співають пісню. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.